події України та світу дізнаєтеся в подробицях. В студії Катерина Лисенко. Вітаю і сьогодні в випуску. Незбагачувальний уран. На Кіровоградщині масово протестують шахтарі, що вимагають реанімувати швидку. На Черкащині тисячі людей можуть залишитися без екстреної допомоги. Чому не вистачає лікарів? Праві і неправі. Чому німецька влада не дала політикам охорону і чим члени Бундестагу не догодили радикалам? Трагічно завершилися пошуки 14-річної дівчинки в Одесі. Після прогулянки з друзями вона не повернулася додому, а сьогодні вранці її знайшли мертвою. Напередодні до поліції звернулася мати дівчини. Пошуки тривали всю ніч. За містом, де відпочивали друзі, до поліції доставили 15-річного хлопця, якого бачили останнім з убитою. Він переховувався у своїх знайомих. 14-річну жительку Суворовського району, яку з учорашнього дня розшукували поліцейські, знайдено мертвою в лісосмузі на території Лимайського району. На тілі дівчини виявлені ознаки насильницької смерті. Зараз на місці події працює слідчо-оперативна група та кінологи зі службовими собаками. Встановлюються обставини трагічної події та зловмисник, який скоїв цей страшний злочин. Одна людина загинула, п'ятеро постраждали, Волгу розірвало навпіл. ДТП сталося у столиці сьогодні вранці. Автівка виїхала на зустрічну смугу, де зіткнулася з іномаркою. Трьох пасажирів та обох водіїв госпіталізували з пораненнями різного ступеня тяжкості. Пасажирка Волги загинула на місці. У поліції розпочали кримінальне провадження, причини ДТП встановлюються. На Донбасі поранено українського військового. Про це повідомили у штабі операції об'єднаних сил. Тим часом волонтери передали велику партію допомоги медикам, які працюють у зоні ООС. Про те, як рятують життя на передовій, розкаже Ігор Леванок. Мар'їнська центральна районна лікарня. Від початку бойових дій на Донбасі цей заклад 15 разів потрапляв під масовані артилерійські обстріли. Повністю було зруйновано відділення швидкої допомоги. Постраждала поліклініка, пологовий будинок. Лікарня і нині працює в екстремальних умовах. Відсутнє централізоване опалення, немає питної води. Потрощена покрівля, вибиті шибки, спалена техніка. До окопів звідси менш ніж кілометр. Сюди долітають кулі, не кажучи вже про снаряди. В 15-м сгорело и разрушено кровля неврологического отделения, 12 боксов сгорело, были разбиты кровли первого корпуса, ну окна, двери я не считаю, это вообще было очень много разбито. А в 17-м году, 28 травня 17-го года, опять же пострадал первый корпус, поликлиника разбита, родильное отделение, неврологическое отделение пострадал. Адміністративно-хазяйственне, ну, в общем, почти всі здання в 17-му году пострадали від обстрілів. Утім, попри всі нещастя, заклад продовжує працювати. Медики приймають пацієнтів. До початку бойових дій лікарня обслуговувала близько 100 тисяч людей. Зараз тут функціонує тільки терапія і неврологія. Решта відділень евакуйовані. Лишився стаціонар на 35 ліжок. Врачебних не вистачає кадрів у нас. Населення району зменшилося, однак люди хворіти не перестали. Лікарня потребує чималих дотацій тільки на відбудову. Медичний реманент теж не дешевий. Лікарі плекають надію на гуманітарку. Щоправда, доставляють її вже не так часто. Кожен такий пакунок на вагу золота. Раді бачити, да. Вручаю, це вже. Спасибо, пакет документів. Військовий реанімобіль заповнений ущерть. До лікарні прибув вантаж у рамках гуманітарної ініціативи «Допомога Схід» за сприяння Збройних сил України. Це одноразові набори для медичних втручань. Це одноразові медичні інструменти. Це одяг, це засоби гігієни, це медичні розхідники. Гуманітарний проект започаткував генерал Сергій Наєв, ще коли був командувачем ООС. До передової звідси лічені сотні метрів, а лікарня працює і має виконувати те, що передбачене за функціоналом. Загалом
за останні два місяці до 17 лікувальних закладів, які розташовані безпосередньо на лінії зіткнення або наближені до неї, було передано в рамках гуманітарної ініціативи «Допомога Схід» допомоги вагою 20 тонн на загальну суму 5,5 мільйонів гривень. Армійці певні, покращення гуманітарних умов – вагомий чинник у протистоянні ворогу, бо ж перемогу здобувають не лише зброєю. Із Донецької області Ігор Левинок, Вадим Ривун, Іван Шеремет. Подробиці телеканал «Інтер». Стан критичний, необхідна реанімація. На Черкащині екстрена медична допомога працює на межі. Бракує фельдшерів, водіїв та самих машин. Чому немає охочих працювати у невідкладній допомозі, розкаже Станіслав Кухарчук. Бригада Шпилянської швидкої виїжджає на виклик у пацієнтки проблеми із серцем. Таких виїздів тільки по райцентру швидка обслуговує щодня – до 10. Щойно медики заходять у квартиру, одразу роблять пенсіонерці кардіограму та укол, щоб стабілізувати стан. Ні, я вам скажу. На щастя, цього разу госпіталізація жінці не знадобилась. При невідкладних станах сучасна карета швидкої рятує і пацієнта, і її екіпаж, бо укомплектована всім необхідним для надання екстреної допомоги. Однак така машина на станції лише одна. Дві інші – старі УАЗи. Дефібрилятор старий. Старий дефібрилятор. Дихальна апаратура – це з новіших. Кисню немає. Не підключений, нема балонів. Та й працювати на застарілому обладнанні нікому, зізнається старший фельдшер Наталя. Ця станція обслуговує весь Шполянський район у радіусі 40 кілометрів. Навантаження на бригади шалені, адже за останні півтора року із передбачених штатним розписом 15 фельдшерів на швидкій залишилось лише 7. Зарплата фельдшера 2958, це ставка, який прийде до нас працювати після коледжа фельдшер, прожити. Тут просто неможливо вижити на таку зарплату. І така ситуація по всій області, запевняє директор обласного центру екстреної допомоги. Окрім кваліфікованого персоналу, медикам бракує транспорту. Нині треба майже 100 автомобілів. Якщо так піде і далі, швидкій допомозі і самі знадобиться реанімація. На жаль, області, невеликі області, не в змозі самостійно вирішити ні першу, ні другу проблему без допомоги Києва, без спеціальної програми, яка, на мою думку, могла б врятувати ситуацію. Із подібним проханням Черкаська обласна станція екстреної допомоги вже не раз зверталась до Кабміну. Та марно. Станіслав Кухарчук, Олександр Клименко. Подробиці телеканал «Інтер», Черкаська область. Десятки тисяч людей на Львівщині без опалення. У Новому Роздолі досі не запустили єдину ТЕЦ, адже працівникам заборгували чималі суми грошей. Чи дадуть людям тепло та коли, дізнавалася Христина Гашенко. Новий Розділ. На вулиці гуляють жінки з дітьми. Кажуть, в обідню пору на дворі тепліше, ніж удома. Зранку 11-12 градусів на кухні. В спальні до 16 градусів, скільки мороз був цієї ночі. Ну, досить холодно. І дуже все цвіте, і шкода, тому що потрібно все буде викидати. І меблі, і речі. Щоб обігріти оселю, жителі містечка використовують електробатареї. Світла багато мотає, але про то ми не думаємо. Думаємо, щоб тепліше було вдома. У мене четверо дітей, так що якось треба давати собі раду. Тепла немає, бо працівникам місцевої ТЕЦ не виплатили зарплату. Гроші за червень і частково за липень людям обіцяли віддати ще минулого тижня. На підприємстві повна тиша, обладнання не працює. Говорити про зарплату та запуск ТЕЦ самі ж працівники відмовляються. Біля брами невеликий металевий вагон охорони. Однак люди з нього не виходять. Територію охороняють собаки. Гроші будуть, обіцяють обласні посадовці. Дещо більше, ніж 3 мільйони гривень компанії управителю ТЕЦ надали з резервних бюджетів області та міста. Виникла у нас загроза виникнення надзвичайної ситуації, тому нам треба зараз чим скоріше вжити заходів для того, щоб не допустити промерзання системи і руйнування взагалі системи та централізованого теплопостачання. Погасити борги перед співробітниками теплоелектростанції обіцяють до кінця наступного тижня. Тоді ж розпочнуть перевіряти тепломережі. Через брак працівників на ТЕЦ ремонтувати труби допомагатимуть тепловики Львова та прилеглих районів Нового Роздолу. З колективом є домовленість, що після поступлення першого траншу коштів ми починаємо набирати мережі, виявляємо ті аварійні ділянки. Ми знаємо, де вони є приблизно, але точне місце треба встановити, коли вже буде в мережу набрана система, набрана вода.
Опалення ж у квартирах жителів Нового Роздолу з'явиться до початку грудня, сподіваються обласні посадовці. Управителі же на численні дзвінки нашої знімальної групи не відповів. Христина Шенко, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал Інтер, Львівська область. Податковий відчай у Куп'янську. На Харківщині приватний підприємець оголосив безстрокову акцію протесту. Вже два тижні живе у наметі біля будівлі районної фіскальної служби. У чому чоловік звинувачує податківців та що кажуть чиновники, Світлана Шикера розкаже деталі. Сергій Кудрявцев постачає лісоматеріали на українські вугільні шахти. Його приватне підприємство працює з травня. Відтоді, каже, сплатив понад 200 тисяч гривень податку. Та у вересні фіскали заблокували всі його податкові накладні. І бізнес зупинився. Вони мені вміняють, що у мене продукції куплено менше, ніж продано. Це стандартна фраза, згідно їхнього пункту 2.1, критеріїв ризиковості підприємства і ризиковості операцій, які він осуществляє. Соответственно, я с этим не согласен. Все подтверждающие документы у нас есть. Они поданы в установленный способ в электронной форме на их сервер. После останнего спілкування с податківцями Сергій приніс сюди під стіни податкової шини і каністру з пальним. Пока мы не решим вопрос, я отсюда не уйду. Я подложу под свою машину камеры. Я спалю ее. Если это не возымеет никакого действия, я оболью топливом себя и подожгу себя. Тут Сергій живе вже 13-й день. Намет, діжка з вогнем, готувати їжу допомагають небайдужі. Сьогодні ми вирішили сварити суп. Жидке ж теж потрібно кушати. Через заблоковані накладні без роботи залишилися півсотні працівників і підрядників Сергія. Теж прийшли підтримати бізнесмена. Чоловіку трудно. Його незаконно лишили заробітка. Звісно, незаконно лишили заробітка. Мене приїхав підтримати. І не тільки я. І ті ребята, які працюють на погрузці, на заготовці, всі повністю страдають. Поруч із наметом цілодобово чергує поліція. Правоохоронці порушили два кримінальні провадження. Одне – через незаконну акцію та погрози підприємця спалити себе, друге – проти податкової. Кримінальне провадження відкрите за статтею 365 щодо перевищення повноважень службових осіб та направлено по підслідності до ДБР, Державного бюро розслідувань. З'ясувати, в чому причина блокади накладних підприємця, ми намагаємось у фіскалів. На наш запит протягом тижня в податковій так і не відповіли. Тож вирушаємо до Салтівської районної податкової інспекції. Центральні двері зачинені. Із маленького віконця нам видали список телефонів. Прес-служба, запис на прийом, пожалуйста. Ага, тобто просто так ми не можемо поговорити. А вона на місці? Ми вам дали телефон і рішайте, що вам робити. В обласному управлінні податкової служби шукаємо Артема Єфремова, підпис якого стоїть на рішенні щодо блокування накладних. Та де його кабінет, ніхто не знає. Як знайти пана Єфремова? Де його кабінет? Скажіть, будь ласка, де кабінет пана Єфремова? Ми зараз просто будемо сканувати всю податкову інспекцію. У пошуках кабінета. Зрештою, нас прийняв інший керівник. Утім, чиновник каже, цим питанням не займається. Я приглашу спеціалістів з ДПС, хоча це немножко не моя компетенція. Тобто, я думаю, вони услышать, якщо є конфліктна ситуація. Щоб ми сіли і з документами розібрались, розложили все по полочкам. Якщо вас це устраює, милості прошу. Якщо ні, я тут більше вам нічим допомогти не можу. Попри те, що вночі температура вже опускалася до -6, а поліція відібрала привезені дрова, свою акцію протесту Сергій Кудрявцев припиняти не збирається. Світлана Шикера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал Інтер, Харківська область. Протест гірників на Кіровоградщині. Сотні працівників шахти в селищі Смоліна вимагають не зупиняти роботу підприємства. З понеділка копальню планують закрити щонайменше на 2 місяці. Люди бояться залишитися без засобів до існування. Подробиці дізнавалася Олена Бринза. У центрі Смоліного зібралися сотні працівників місцевої шахти. З понеділка гірників відправляють у відпустку, обіцяють на 2 місяці. Люди ж побоюються, шахта не запрацює і в новому році. На даний момент, при тому, що ми робимо свою роботу, нас намагаються зупинити, залишити наші сім'ї без заробітку, тому що по умовам простою наші заробітні плати будуть мінімальні. Зараз іде зимовий період, який треба буде високі комунальні послуги оплачувати. Тільки це все буде, у людей же відпустки не безконечні. І наша платіжна спроможність закінчиться. А зараз у всіх же є діти, сім'ї.
Вимушена відпустка гірників вдарить і по місцевому бюджету. Адже завдяки надходженням від шахти утримували лікарню, школу і дитячий садок. Виїжджають молодь, основна маса. У нас основна маса робочих до 40 років. Це самі трудоспособні. Це. Якщо вони встановляться на місяць, на два, ми їх назад не зберемо. Якщо шахта стане, в нашому 10-тисячному поселку все, інфраструктури другої немає. Буде повністю рока, це буде мертвий город. Тому що він ізначально строївся це. І водопостачання, і газу, все буде встановлено. Тобто запустити її нереально, тому що це йде. І за топка, і окислення обладнання, і все. Зупинити роботу Смолянської шахти вирішили через її збитковість. А виникла вона тому, що Нацкомісія встановила занижені тарифи на уран. 75 доларів за тонну за собівартості у 110 доларів. Дуже чуттєвим для селища є проблема з ціноутворенням. Ціна виникла така, яка не відповідає рівню відшкодування собівартості у цьому році. І за цією збитковою ціною, значить, наш комбінат прожив 10 місяців. Станом на сьогодні кошти в підприємства закінчились, і прогнозовано виникла така ситуація, що деякі підприємства, деякі структури в складі ДП «Схід ГЗК» повинні були стати на простій. Окрім Смолянської шахти, з понеділка зупиняють ще кілька підприємств. А це питання стоїть по всьому комбінату. На сьогоднішній день вже прийнято рішення, це призупинки і введення в простій жовтоводської площадки, це завода по самої виготовлення концентрату. Також є частково брак матеріалів, деталів, мастильних матеріалів. І це все може призвести до зупинки іще двох шахт, це Новоконстантинівські шахти і Інгурської шахти, на якій ми працюємо. О, я є гірничий майстер на цій шахті. О, і в подальшому до зупинки всього комбінату і знищення в цілому уранової галузі. Без роботи можуть залишитися 5 тисяч чоловік на сьогоднішній день, які працюють на даному підприємстві. Уже цього вівторка у Кабміні запланована робоча зустріч, на якій і вирішуватимуть долю уранової галузі. Гірники Смолянської шахти теж візьмуть у ній участь. Олена Бринза, Володимир Кувакін. Подробиці, телеканал «Інтер», Кіровоградська область. У Гонконгу демонстранти розгромили офіс китайської інформаційної агенції Сіньхуа, а також кілька крамниць, офісів та кав'ярень. Люди підпалили станції метро, які влада найчастіше закривала, аби зупинити протести. У місті знову узводили барикади. Поліція розганяла демонстрантів сльозогінним газом. Проти мітингарів також застосовували гумові кулі та водомети. Понад 200 учасників акції затримали. На тлі заворушень невідомо, чоловік ножем поранив 6 людей та відкусив вухо місцевому політику. Британський уряд не дозволить Шотландії провести референдум про незалежність. Про це заявив прем'єр-міністр Борис Джонсон. Перший міністр Шотландії Нікола Стерджен назвала цю позицію неприйнятною. Напередодні в Глазго пройшов багатотисячний мітинг за незалежність країни. Більшість людей тут виступають проти Брекзиту. Влада Шотландії планує наступного року провести голосування щодо відокремлення від Сполученого Королівства. Однак для цього треба, аби добро дали у Лондоні. Тим часом до Брекзиту готуються у Нідерландах. У разі виходу Британії з ЄС в Україні з'явиться чимало вакансій ветеринарних інспекторів. Навіщо потрібні додаткові фахівці та чому їх шукають за кордоном? Про це далі в сюжеті. Брекзит відкладено до кінця січня, втім у Нідерландах налаштовані на найгірший сценарій. Тобто на вихід Великої Британії з Євросоюзу без угоди. В агенції, що відповідає за безпеку харчових продуктів та споживчих товарів, посилено готують нових ветеринарних інспекторів. Навчають голландській мові, тому що всі вони – іноземці. У нас уже кілька десятиліть проблема з ветеринарами. Їх не вистачає. І знайти одразу 100 спеціалістів доволі складно. Ми зрозуміли, що в Нідерландах стільки не знайдемо. 100 додаткових ветеринарів країні знадобляться в разі неконтрольованого виходу Великої Британії з ЄС. Адже тоді весь імпорт зі Сполученого Королівства, зокрема і тварин, будуть ретельно оглядати на кордоні, як товари з третьої країни. Фахівців, здатних це зробити, шукали по всій Європі.
Ми розробили план і реалізували його, залучили фахівців із усієї Європи і тепер вчимо їх голландській мові. Знання мають бути на високому рівні. Адам Феррара до Нідерландів приїхав із Польщі. Мову вчить тільки місяць, але вже помічає прогрес. Не все, але дещо ми вже розуміємо. Можемо переглядати телепередачі, читати газети, спілкуватися в побуті. Наприклад, скупитися в магазині і замовити їжу в ресторані. Я задоволений прогресом. Дається мова й італійці Сюзанні Блатнер. Півроку тому, після закінчення навчання, я шукала роботу за кордоном, тому що хотіла переїхати до іншої країни і покращити свою англійську. І знайшла можливість говорити англійською і вивчати ще й голландську. Ніколи в житті не думала, що буду вчити голландську. Після закінчення курсів усі учні складуть іспит на знання мови і пройдуть практичну перепідготовку, після чого зможуть працювати в портах чи аеропортах країни. Їх забезпечать робочими місцями, навіть якщо Брекзит відбудеться м'яко, з угодою. Ірина Іванова, Тетяна Логунова, подробиці телеканал Інтер. У Франції перекинувся автобус популярного бюджетного перевізника «Флікбус». Він прямував із Парижа у Лондон, коли в департаменті Сома на північ України водій на мокрому асфальті не впорався з кермуванням. На повороті автобус злетів із дороги, врізався в загорожу та перекинувся. Постраждали 33 людини, серед них громадяни ЄС, США, Австралії та Росії. Українців серед постраждалих немає. У більшості легкі травми, четверо в тяжкому стані, загиблих немає. Праві екстремісти знову погрожують німецьким політикам. Цього разу листа отримав депутат Бундестагу і один із лідерів партії «Зелені» Джем Оздемір. Поліція вже надала політику охорону. Більше розкаже Тетяна Логунова. Листа з погрозами політику надіслали електронною поштою. До того ж, надійшов він на офіційну робочу скриньку депутата. Автори послання, представники одного з ультраправих угруповань, погрожують Джему Оздеміру вбивством. Пишуть, що вже планують напад. Утім, іще не вирішили, де саме вбити політика. Під час його виступу на відкритому заході чи просто підстерегти біля будинку. Депутат уже передав листа правоохоронцям. Розпочато розслідування. Тим часом поліція посилила охорону Джема Оздеміра. Посилила, тому що політика охороняли і раніше. Погрози на свою адресу депутат вже отримував. Щоправда, не від правих екстремістів, а від симпатиків президента Туреччини, яким не подобалася різка критика Оздеміра на адресу Реджепа Ердогана. Джем Оздемір не перший німецький політик, якому погрожують праві екстремісти. Минулого тижня подібного листа отримав лідер християнських демократів Тюрингії Майк Морінг. Від нього ультраправі вимагали припинити передвиборчу кампанію і відмовитися від боротьби за посаду прем'єра землі. Для мене важливо протистояти тим, хто хоче нас залякати, тим, хто поширює страх і ненавість. Тому я вирішив розказати про отримані погрози публічно, щоб показати, що ми сильніші. Зупинити поширення ненависті обіцяє й уряд Німеччини. Йдеться передусім про інтернет. Політики хочуть зобов'язати соціальні мережі не тільки негайно видаляти дописи, у яких містяться, наприклад, заклики до вбивства чи спроби розпалити міжнаціональну ворожнечу, а й передавати у правоохоронні органи IP-адреси користувачів, які їх опублікували. Усі мають чітко зрозуміти, що інтернет не територія, де дозволено все і не діє закон. У свободи слова в цифровому світі теж є межі, і вони там, де починається порушення закону. Ми не хочемо, аби складалося враження, що в інтернеті дозволено погрожувати, цькувати, поширювати ненависть. Ні, цього не можна робити. Правила такі самі, як і в аналоговому світі. Погрози на адресу політиків від ультраправих німці сприймають дуже серйозно, бо екстремісти вже не раз переходили від слів до діла. Кілька років тому просто в центрі міста чоловік із ножем напав на мера Кельна Генрієту Рекер через те, що чиновниця підтримувала надання притулку біженцям. А влітку цього року на терасі власного будинку був застрелений впливовий регіональний політик Вальтер Любке. У його вбивстві зізнався правий екстреміст, якому не подобалася позиція Любке щодо мігрантів. Незадовго до нападів обидва політики теж отримували погрози. Тетяна Логунова, Геннадія Нікієнко. Подробиці німецьке бюро телеканалу Інтер. У бельгійському Антверпені відкрилася виставка художниці з українським корінням Надії Синичак. Частину своїх робіт місткиня продає, аби допомогти волонтерам в Україні. Як саме, знає Олена Абрамович.
Орнаменти з рушників, вишиванок та хустин бабусі. Ідеї для своїх картин художниця Надія Синичак черпає з української народної творчості. Хоча сама народилася в Бельгії, виховувалась у національно свідомій родині і вважає себе українським митцем. Мої перші малюнки в дитинстві – це орнаменти для писанок. Я створювала їх з бабусею та мамою. І вже пізніше почала мріяти про те, щоб стати художницею. І ось ці українські мотиви постійно впливають на мою творчість. Окрім картин, художниця пише ікони в сучасному стилі, вишиває подушки з орнаментами з різних куточків України, створює скульптури. Та об'єднує навколо себе українську громаду в Бельгії. І майстер-класи проводить з нами, українцями, з усіма бажаючими, хто хоче навчитися доторкнутися до того мистецтва. Їде за натхненням в Україну. Ми звідти сюди приїжджаємо, ну, грубо говорячи, заробляти гроші, а вона їде туди за натхненням. Частину своїх праць Надія Синичак традиційно продає для благодійних проєктів в Україні. Цього разу натрапила в соцмережах на фонд, що підтримує онкохворих дітей. Оскільки сама останні півроку боролася з тяжкою хворобою, взялася їм допомагати. Я вирішила підтримати проєкт у Києві від благодійної організації. Вона надає прихисток дітям, які хворіють на рак і приїздять на лікування з різних куточків країни. Зараз її представники мріють розширитись, побудувати нове приміщення. І я хочу зробити свій внесок. Щоб зібрати кошти, художниця намалювала 30 графічних листівок із традиційними орнаментами. З них зробила панно. Кожен охочий може вибрати ту, що йому до душі. Малюнки продають по 20 євро. Якщо пощастить і я продам усі, то зможу пожертвувати для цього проєкту 600 євро. На відкриття виставки прийшло чимало друзів і колег художниці. Підтримати її проєкт для них за честь. Поки вона хворіла, повністю занурилась у мистецтво. І те, що вона робить, вражає. Надія дуже креативна. Все, що завгодно, але не буденність. І вже з результатами першого дня виставки стало зрозуміло, зібрати кошти, щоб допомогти онкохворим дітям в Україні, художниці вдасться. Із Антверпена Олена Абрамович, Вадим Свиридонов. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Чим французів налякала Мелім, яку розробку українських учених запустили у космосі, та чому в столиці Індонезії запровадили надзвичайний стан? Про це та інше далі в нашому огляді. Небезпечна Амелі. Захід Франції накрило потужним штормом. Подекуди швидкість вітру перевищує 160 кілометрів на годину. Без електроенергії 140 тисяч домогосподарств. Через повалені дерева заблоковано дороги. Подекуди автошляхи затопило. У Новій Аквітанії призупинено роботу залізниці. Місцева влада закликає жителів утриматися від поїздок або максимально скоротити свій маршрут. За прогнозами синоптиків, Амелі з грозовими зливами – прямує на південний схід країни. Смог у Нью-Делі. Забруднення повітря у столиці Індії майже у 20 разів перевищило максимально допустиму норму. У столиці та кількох сусідніх штатах оголосили надзвичайний стан у сфері охорони здоров'я. Зачинені школи, скасовані десятки авіарейсів. Стан повітря зазвичай максимально погіршується в цьому регіоні саме на початку листопада. Через фейерверки, що влаштовуються під час свята Дівалі, і дим від спалювання стерні, яка залишається на полях після збирання врожаю. Успішний запуск. США відправили у космос ракету-носій «Антарес». Кілька років американці розробляли її спільно з українськими вченими. Головну конструкцію першого ступеня, яка виводить носій на орбіту, виготовили українське конструкторське бюро. «Антарес» створена для доставки модуля «Сігнус», який має доправити вантаж до Міжнародної космічної станції. Блискучі торги. Костюм Оліві Ньютон-Джон, партнерки Джона Траволти по фільму «Бріолін», пішов із молотка за 405 тисяч доларів. Удвічі більше, ніж очікували в аукціонному домі. Чорні шкіряні штани та куртка були серед півтисячі лотів, які актриса виставила на аукціон, аби зібрати гроші для австралійського онкоцентру, де 71-річна актриса та співачка наразі проходить лікування. Загалом під час аукціону вдалося виручити близько 2,5 мільйонів доларів.
Русалки на пляжі. У Бразилії захисниці природи вдяглися в костюми казкових героїнь, щоб привернути увагу до проблеми забруднення пляжів нафтою. Витік палива поблизу бразильського узбережжя стався кілька місяців тому. Корабель-винуватець і досі не ідентифікували. Вже забруднено понад 2500 кілометрів. Під загрозою опинилися коралові рифи. До очищення пляжів долучилися тисячі волонтерів. Парад не для лякливих. У Мексиці відбулася щорічна костюмована хода з нагоди Дня мерців. Місцеві вірять, що саме на початку листопада померлі відвідують своїх рідних на землі. Тож вдягаються святково, прикрашають оселі та готують частування. Попри костюми, що в різних варіаціях зображають смерть, черепи, скелети, мексиканці не вважають це свято похмурим. Щоразу на парад збираються тисячі місцевих жителів і туристів. Більше новин, як завжди, на нашому сайті подробності.ua. А я бажаю вам гарного вечора та до зустрічі.